Техніку безпеки всі пам'ятають? І так, кожен свій урок починає Володимир Чміль. Вже 6 років молодий вчитель навчає хлопчиків 3-ї школи працювати з лобзиком та рубанком. Я в школі, коли вчився, то я був дуже відірве голова. У мене батько вчитель. І прийшовши в школу, побачивши цих дітей, таких вередливих, які, то я побачив себе і зрозумів, що не дуже гарно я себе в школі поводив. Попрацювавши у школі рік, вирішив, шукатиме іншу, більш прибуткову роботу. Втім, покинути освітянську справу так і не зміг. Наразі суміщає посаду заступника директора з виконанням обов'язків вчителя праці. На думку Володимира, педагог повинен мати почуття гумору та бути самокритичним. У цьому йому допомагають старшокласники. Кажуть, а можна ми вам будемо казати ВВ? Бо дуже довго мовляти Володимир Володимирович. В свою чергу діти зізнаються, прізвиська вчителям дають рідко і лише тим, кого люблять і поважають. По секрету ми іноді говоримо замість Іван Константинович – Іванко. Між собою так. А ще, кажуть діти, не ображаються на вчителів, коли вони суворі та вимогливі. Щоправда, кожен учень має своє бачення ідеального педагога. Вчитель повинен бути в першу очередь гарним. Він повинен бути справедливим. Він повинен дуже багато знати. Перше, він має бути позитивний. Він має любити дітей. Щоб він був ще дружелюбний, щоб подружитися з ним. Щоправда, з роками образ вчителя в уявленні учнів кардинально змінюється, кажуть самі педагоги. Вона була надлюдина для нас. Нам здавалося, що вона наділена якимись надприродними здібностями, дійсно. В багатьох випадках саме вчителі впливають на вибір професії молодої людини. З огляду на професіоналізм улюбленого педагога, учні обирають саме освітянську стежку. Ірина Курш, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «Віта».